Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Українська правда і Михайло Ткач, керівник відділу розслідувань Української правди, опублікували розслідування щодо організації спецтехноекспорт, яка підпорядковувалася головному управлінню розвідки. З тих документів, тих даних, які наші колеги змогли отримати, ми бачимо, що можуть бути підозри в тому, чому завищені ціни на ті чи інші види зброї. Розслідування називається «Купує ГУР». Ви можете подивитися його, до речі, на Ютубі «Української правди». А ми більш докладно про нього поговоримо з його автором. Михайло Ткач, керівник відділу розслідувань «Української правди», з нами на зв'язку. Михайло, вітаю тебе в ефірі. Слава Україні! Доброго дня, героям слава! Слухай, я думаю, що треба спочатку пояснити аудиторії нашій, а що таке спецтехноекспорт взагалі, чим він займається? Ну, дивіться, в структурі закупівель і продажу зброї до повномасштабного вторгнення були спецекспортери, які мали право і ліцензію, відповідно, на продаж зброї з України за кордон. І відповідно ці компанії, а це в будь-якому разі комерційна історія, вони заробляли на тому, що продавали там ту чи іншу українську зброю тим чи іншим країнам. Після повномасштабного вторгнення очевидно, що акумулювались максимальні зусилля, і всі, хто могли щось вести, мали вести все, що могли, і відповідно їх вони перепрофілювалися зі спецекспортерів у спецімпортерів і почали вести зброю в Україну, закуповувати. Далі була організована агенція оборони закупівель, оскільки, ви пам'ятаєте, було багато скандалів із закупівлями відповідних департаментів Міністерства оборони і відповідних чиновників, коли і гроші не поверталися, і товар не приїжджав, і просто було багато питань. Організували цю агенцію за стандартами НАТО, АОЗ. І загалом мета, щоб тільки одна ця агенція закуповувала все, що стосується озброєнь для сил оборони. Але спецімпортери усі не були ліквідовані, і вони, власне, продовжували працювати, іноді навіть конкурувати з цією агенцією, заключати контракти, вести зброю. І одну з таких компаній спецімпортерів, спецтехноекспорт, головне управління розвідки звернулося до Міністерства оборони з проханням передати під їх контроль. Міністерство оборони погодилося, і з середини 2022 року спецтехноекспорт перебував під контролем головного управління розвідки, відповідно, закуповував зброю в рамках контрактів, які він підписував з агенцією оборонних закупівель для України і сил оборони. Це якщо коротко. Ми зараз обов'язково повернемося до того, до тих деталей, так, от те, що тобі вдалося з'ясувати щодо дивних речей, які в контрактах відбуваються. Але от десь в кінці твого розслідування, так, йдеться про те, що я тут цитую, що поки були хороші відносини між Будановим та Офісом Президента, ніхто не перевіряв спецтехноекспорт. Більше того, була рекомендація купувати через спецтехноекспорт, що, ну, що ж ви собі думаєте, це ж ГУР. Чи дійсно було так? Тобто, і тут одразу запитання, а чи це означає, що зараз відносини Кирила Буданова, очільника ГУР, з Офісом Президента погіршилися? Дивіться, ну, по-перше, це правда. По-друге, 2 роки, як спецтехноекспорт був під контролем головного управління розвідки, жодного разу Міністерство оборони не ініціювало аудит. А наскільки я знаю, коли хотіло це зробити, то відповідно там хтось з кимось поговорив і цього не відбувалося. Коли ми почали займатися цією темою на початку 2024 року, коли одні джерела, другі джерела розповіли про те, що, будь ласка, спробуйте хоча б подивитись на ті контракти, які спецтехноекспорт підписує, бо там, наскільки ми розуміємо, великі проблеми, але оскільки це ГУР, то очевидно, що всі боялися про це говорити, і мені дуже часто казали, послухай, так, йди, і нікому не кажи, що ти тут був.
ми почали працювати ще тоді. Я, чесно, не знаю, там, з якої ноги хто прокидається і що в стосунках. Ми бачимо, зараз є певний дискурс, в тому числі на радіо НВ, різні джерела, хтось захищає, хтось не захищає і так далі. Є якісь чутки. Я б не хотів коментувати чутки, я би хотів коментувати факти. А відповідно до фактів, на початку серпня, коли усі ці чутки ще не були, як ми з вами розуміємо, в публічному просторі, а може і взагалі цього всього не було ще, на початку серпня керівник спецтехноекспорту, це факт, звернувся до заступника міністра оборони Рустема Умєрова, пана Клименкова, з листом про те, що у компанії «Спецтехноекспорт» після роботи протягом цих років виявилися великі проблеми: дебіторська заборгованість, невиконані, непоставлені в строки контракти, суди з Міністерством оборони. А Міністерство оборони – це автоматичний процес, якщо не виконується якийсь контракт, незалежно від того, хто з ким, в яких відносинах, або сідає представник Міністерства оборони в тюрму, або несе відповідальність той, хто не поставив вчасно, розумієте, бо повномасштабна війна. Відповідно, велика кількість вже програних судів, великі заборгованості. І тому керівник спецтехноекспорту пан Петров звертався до Міністерства оборони з проханням не блокувати рахунки цієї компанії, не там були такі формулювання, не впливати на обороноздатність країни, тому що контракти не виконуються через активність хуситів у Червоному морі, через якісь недобросовісність постачальників, з якими спецтехноекспорт заключав контракт, і так далі. І жодних там претензій не було ні до Міністерства оборони, ні до кого. Одразу ж на наступний день після цього листа Міноборони, усвідомивши, напевне, проблему, починає аудит. Ініціює аудит в цій компанії для того, щоб подивитися, що там відбувається, де там хусити, а де що. Відповідно до відповіді міністра Рустема Умєрова на запит наш «Української правди», він повідомляє, що компанії було відмовлено, Міністерство оборони було відмовлено у доступі до певних документів, які стосуються цих закупівель, систем. І вони ініціювали цей аудит на початку серпня. Зараз вже у нас, слава Богу, 4 жовтня, і вони й досі не провели цей аудит, тому що їм не надавали необхідні всі документи і пояснення. І більше того, міністр Рустем Умєров каже, що існує непорозуміння між співробітниками Головного управління розвідки і Міністерства оборони. Ну і далі вже, як пояснює міністр Умєров, вони приймають рішення, і сьогодні це рішення на кабінеті міністрів було прийнято, про те, що назад повертається ця компанія спецтехноекспорту, у якої очевидні проблеми, і ці проблеми в цьому листі на Міністерство оборони ще 5 серпня визнав директор цієї компанії Олексій Петров, повертається під управління Міністерства оборони. Так, було таке повідомлення від міністра. Дійсно, було таке повідомлення. Ти спілкувався безпосередньо з Олексієм Петровим, так, очільником спецтехноекспорту. Мені здається, що це таке велике інтерв'ю. Ставив йому багато таких незручних запитань. Здавалося так, що у пана Петрова є відповіді на все. І там, ти вже казав і про хуситів у Червоному морі, і там про те, що... Яких він не згадує в цьому інтерв'ю, а вже звинувачує Міністерство оборони, яке вирішило забрати цю компанію «Угура». Якщо ви помітили, вже цих всіх причин, які пан Петров наводить в тому листі на початку серпня, коли всіх цих чуток ще не було, їх немає, їх не артикулює пан Петров. Він прямо звинувачує Міністерство оборони. Але в тому листі цих всіх звинувачень чомусь не було. Це правда. Здається, він єдине, що каже, хай Міноборони не блокує рахунки. Але я звернув увагу на от таку деталь. Декілька разів ти його запитуєш там, ну дивіться, от у вас контракт, от там, припустимо, я зараз не конкретно, це таке, як це, в вакуумі говорю, припустимо, от є снаряди 155 міліметрів, от вони чомусь коштують майже вдвічі дорожче у вас, ніж в інших контрактах Міноборони. Він каже, так, а слухайте, Міноборони мені погодило, ми їх запитали, вас влаштовує ця ціна? Вони сказали так, і це було декілька разів. По-перше, чи ти звернув на це увагу, і про що це говорить? Тобто, складається враження, що тут, ну, йдеться не про те, щоб якомога швидше поставити, якомога дешевше, звичайно,
зброї нашим захисникам, бо війна з Росією взагалі-то. А мова йде про зброя те, що не поставлена. Акцентую на тому, що ця зброя в рамках, зокрема, тих контрактів, про які ми наголошуємо в своєму матеріалі, бо пан Петров дуже часто там маніпулював і казав: дивіться, нам потрібно швидко було вести, тому там ми вже шукали всі варіанти. Але по цим контрактам, зокрема, про які йде мова в нашому матеріалі, зброя в тих об'ємах, в яких мала бути, вона не поставлена, а вже минув рік від підписання контракту. Ну ось, але сам факт того, що от Міноборони сказали, так, нам підходить. І, до речі, от той аргумент, який ти наводиш, ми достатньо часто слухали, бачили, могли почути його на початку широкомасштабного вторгнення, що дивіться, якщо там зброю дуже дорого везли, чи куртки, чи що завгодно, то це тому, що все було дуже терміново. Так ось, той факт, що просто Міноборони сказали, так, нас влаштовує ціна, і цього достатньо, чи це ок? Дивіться, по-перше, я думаю, що це маніпуляція, і там, зокрема, не тільки про Міністерство оборони казав пан Петров, а і про Агенцію оборонних закупівель після того, як вона була заснована. Зрозуміло, що потрібно закуповувати зброю десь і якось. І зрозуміло, що, до речі, ми в цьому матеріалі також наголошуємо наприкінці, що відповіді на те, на головне питання, чи знало Міністерство оборони, чи це була якась змова з Міністерством оборони, можливо, з Офісом президента, чому ці контракти укладалися і чому закривалися протягом 2 років очі на те, що за якими цінами ця зброя закуповується, постачається, вона не постачається і так далі, це хороше питання. Чи була там якась змова, ми не знаємо. Чи приймав участь у цьому Міністерство оборони, відповіді у нас також немає. Але ти наводиш зрозумілий, не приклад, а просто факт того, що Агенцію оборонних закупівель очолював Володимир Пікузо. Що який саме зараз є радником пана Петрова, так. Ось, я якраз хотів про це запитати, бо цього немає в розслідуванні, можливо, воно не вмістилося, можливо, воно не є дуже важливим, але я чомусь вирішив перепитати. Є це в розслідуванні? Саме в розслідуванні в цьому, я маю на увазі Володимир Пікуза, а що він, будучи радником Олексія Петрова, очільника спецтехноекспорту, чи нам зрозуміло, чи вам зрозуміло, яку функцію він виконує, в сенсі, що він реально робить? Потрібно ще раз наголошувати на тому, і про це нам пан Петров також говорив, про те, що ця компанія, вона займається комерційною діяльністю, тобто вона зацікавлена в тому, щоб укласти якомога більше контрактів, за кожен контракт вона отримує 3% комісії і так далі. І тому, чим займається пан Пікузо, враховуючи попередній досвід роботи в Агенції оборонних закупівель, він має дуже багато інформації стосовно тих чи інших постачальників, стосовно тих чи інших країн-постачальників. Це контакти. Ви ж розумієте, це дуже така сенситивна історія, в якій дуже мало людей дійсно мають великий досвід. І тому, а вже ж він дуже цінний кадр для спецтехноекспорту, враховуючи, що за період, коли пан Пікузо керував Агенцією оборонних закупівель, яка, власне, і погоджувала, і контракти ці завізовані його підписом і печаткою, погоджувала ці контракти за цими цінами, то очевидно, що він не випадково міг опинитися в спецтехноекспорті, а на секундочку, за період, поки він був директором спецагенції оборонних закупівель, яка підписувала ці контракти, на 54, за нашу інформацію, мільярди гривень було підписано зі спецтехноекспортом відповідних контрактів на постачання і закупівлю тієї чи інших видів і номенклатури озброєнь. Михайло, давай, будь ласка, от поговоримо про один конкретний приклад, який ти наводиш. Так. Ти ставиш ці запитання пану Петрову. Йдеться про постачання 155-міліметрових снарядів, я так зрозумів, зі Сполучених Штатів Америки. І там виникла підозра, що були підроблені документи. Що це за історія? Виникла не просто підозра, а посадові особи Агенції оборонних закупівель написали і звернулися з відповідними заявами до правоохоронних органів, зокрема, наскільки мені відомо, до Національного антикорупційного бюро, з тим, що вони отримали в рамках контракту, вони і правил цього контракту, вони мали перерахувати
ну, майже повністю, здається, там 97% оплатити цей контракт, якщо спецтехноекспорт надасть їм підтверджуючі документи, що партія відповідних 155-міліметрових снарядів готова до відправлення. Тобто не треба буде підвиснути, потім суди, дебіторка і так далі. А що вони готові і приїдуть скоро і будуть у сил оборони? На що вони отримали, наскільки нам відомо від наших джерел, ці підтверджуючі документи. Але коли сконтактувала агенція оборонних закупівель безпосередньо з цією компанією американською, то ця компанія повідомила, що таких документів вони провели перевірку і не знайшли людей, які такі підтверджуючі документи надавали, надсилали і так далі. І, власне, там наводиться у цій заяві табличка, що відповідно до даних СТС, спецтехноекспорту, там є енна кількість тисяч, партія готова, а відповідно до даних цієї американської компанії, там нуль. І, власне, це і є предметом зараз розгляду тих чи інших правоохоронних органів, чи не було шахрайських дій і підробки документів з метою отримання оцих 97% коштів в рамках цього контракту. Пан Петров все заперечує, правильно? Петров заперечує, він каже, що там компанія не розібралася американська, вони надали недостовірні дані, і зараз вони там уточнюють, надають якісь достовірні дані і розбираються в цьому. Але факт є фактом, а я повторюсь, ми справимося в цьому матеріалі саме на факти. Лист наводимо заяву відповідно від агенції оборонних закупівель. Заява була написана, і я так розумію, що наразі просто зараз йде в тому числі перевірка і цього факту. Ви також окремо розглядаєте болгарські снаряди. Там є великий контракт. Зазначаєте, знову ж ви знайшли, що різниця між тим, за скільки купували, не те, що раніше, а за іншими контрактами, так, вона в два рази більша. І, в принципі, Олексій Петров навіть нічого про це не каже. Ну, ти його запитуєш, різниця у 80 мільйонів євро. Він каже, так. Він каже, по такій ціні ніхто з Болгарії не привезе, в сенсі, мається на увазі, у два рази менше. А як це взагалі працює в системі Міноборони, що є контракти на болгарські снаряди, не знаю, за 2 долари, і є раптом за 4, я тут такий приклад. Як це працює? Як це можливо? Чи ти це зрозумів? Це можливо через те, що, на жаль, насправді, через причину того, що у нас зараз воєнний стан і повномасштабне вторгнення Росії, дуже багато маніпуляцій і прихованої інформації саме в рамках оцих застережень. Але я не бачу, і насправді про це багато хто артикулював це питання і в експертному середовищі, можна не говорити, скільки ви закуповуєте. Але говорити, скільки це коштує, яка небезпека для державних інтересів, якщо хоча б ці питання будуть артикульовуватися, окрім того, що це унеможливить ось такі подібні маніпуляції, розриви в цінах і переплати, я не бачу. І, зокрема, я думаю, що пан Петров мав на увазі, коли відповідав на це питання, і, зокрема, про болгарські постачальників, він мав на увазі станом на зараз, що може бути проблемно щось провести, тому що законтрактовано там до якогось року. Але в цьому є маніпуляція, що станом на 23-й рік, коли ті контракти укладалися, відповідно до даних тих експертів і джерел, з якими, зокрема, закупівельниками, з якими ми поспілкувалися, то ця інформація не відповідає дійсності. І тому, коли, розумієте, все секретно, таємно, засекречено, ви ж розумієте, повномасштабне вторгнення, виникає дуже багато маніпуляцій. Хтось до когось може підійти на ставці, сказати, там є велика партія, давайте її вести, давайте, і так далі. Хтось комусь може сказати, слухайте, ну не перевіряйте, ми там розберемося, дайте нам місяць-два. І так далі. А потім це все починає нагадувати, на думку наших, зокрема, співрозмовників, фінансову піраміду, яка отут може впасти, і хто понесе за це відповідальність, зокрема, за непостачання силам оборони в цей критичний момент, невідомо.
Так, якщо постачання зброї під час широкомасштабної війни нагадує фінансову піраміду, це точно величезна проблема, і дуже круто, що насправді ви цю тему підсвічуєте і виходить таке розслідування. Я звернув увагу також на факт, який наводиться в розслідуванні, що нібито в офісі президента вимагали звільнити Олексія Петрова, але Кирило Буданов відмовився. Я також не розумію, а як це працює? Здається, всі рішення у нас приймаються в офісі президента, чи не так? Ну, я не знаю, всі чи не всі. Я знову ж таки апелюю фактами стосовно цього кейсу цієї компанії. Я так розумію, вже велика кількість людей зрозуміла, що там є проблема. Зокрема, зараз багато хто говорить про там якесь погіршення відносин між там політичним керівництвом і Кирилом Будановим. Наскільки мені відомо, саме робота цієї компанії і могла бути однією з причин цього погіршення. Тому що аудит заблокували, ніяких рішень там не відбувається для того, щоб... І за день до публікації нашого матеріалу Міноборони забирає цю компанію у ГУРа. Ще раз повторююся, нам невідомо і немає відповіді на одне, і маю визнати дуже важливе питання. Усі ці дії і контракти, вони відбувалися лише там за ініціативи певних посадових осіб, в тому числі головного управління розвідки, чи це все було в домовленості з певними посадовими особами інших органів? Нам невідомо. Це правда. Це правда. Про які суми йдеться? Ну, от коли ми говоримо про зброю, яка не була поставлена і була передоплата, про можливі завищення. Я розумію, що це дуже важко порахувати. Більше того, зроблять правоохоронні органи. Я сподіваюся, бо той процес, через який ми пройшли, потрібно розуміти, що в цій сфері, зокрема оборонних закупівель, якщо ви ставите собі за мету в чомусь розібратися, якісь контракти чи інформацію дістати, це просто, вибачте, пекло, тому що з вами дуже мало хто захоче говорити. І не факт, що у вас вдасться якусь інформацію дістати, тому так багато часу ми на це все витратили. І тому я дуже сподіваюся, що крапку в цій історії поставлять правоохоронні органи. Наскільки відомо мені від джерел, від правоохоронців, вони, певні правоохоронні органи, в період цих 2 років надсилали певні застереження і листи до головного управління розвідки з тим, що вони бачать певні ризики в певних контрактах, підписаних далі спецтехноекспортом, з якимись сумнівними компаніями, які нагадують прокладки за якимись завищеними цінами і так далі. Але, знову ж таки, як стверджують ці джерела, вони не отримували в рамках цих листів жодних відповідей. І комунікації ніякої не відбувалось, і пояснень ніяких не відбувалось. Але якщо повертатись до питання вашого загалом, то з того, що ми бачимо, а це потрібно розуміти, невелика частина контрактів, які нам за ці місяці вдалося побачити, дослідити і так далі, це величезні суми. Це близько 200 мільйонів євро. Можна перевести в гривні і побачити, скільки це коштів. І, власне, зокрема... Зокрема, повертаючись там до діяльності компанії, нам стало також відомо, нам розповіли про випадок, коли також в рамках компанії контрактів відбувалось постачання, відповідно інспекція поїхала в Польщу, де знаходилась там певна партія в рамках цього контракту, засвідчила, написала відповідні документи, що партія перебуває вже в Польщі. Цей час отримує там відповідні повідомлення про форс-мажор від спецтехноекспорту про те, що через там активність хуситів, шторму і так далі не встигає партія доїхати. Тому там дуже багато питань до діяльності компанії, що там відбувалося і скільки було втрачено коштів, чому. Я дуже сподіваюся, що правоохоронні органи знайдуть відповіді на ці питання. Знову ж таки, ми маємо розуміти, що це і головне управління розвідки, яке, бачите, не дуже хоче звітувати перед Міністерством оборони, або це все просто публічний дискурс, або вони відзвітують, або вони домовляться, нам невідомо, або буде якась мирова угода, або хтось використає це в якихось політичних інтересах. Ми не знаємо.
Ти знаєш, я хотів наостанок поставити таке запитання в стилі дідуся на лавочці. Ти поговорив з Петровим, і яке враження у тебе від нього, чи він щось приховує. Але мені здається, це вже зайве. Дуже вдячний тобі за цю розмову. Михайло Ткач, керівник відділу розслідувань Української правди, був з нами на зв'язку. Говорили про розслідування УП, воно опубліковане на їхньому ютуб-каналі. Назву має «Купуй ГУР». Там йдеться про підозри у можливій корупції в компанії «Спецтехноекспорт», яка постачає зброю нашим військовим і до недавнього часу підпорядковувалася саме головному управлінню розвідки. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.